Багато хто каже, що вам не потрібно знаходити своє призначення. Воно само вас знайде. Можу вас розчарувати. Як показує моя 20-літня практика, таке буває вкрай рідко. Найпоширеніший сценарій. Людина хоче робити те, що їй призначено і вибрано її душею, але робить щось інше. Те, що не подобається, те, що забирає весь час, те, що напружує і приносить дискомфорт. І навіть не завжди за це платять великі гроші. І так минає життя. Хто керується переважно логікою та розумом, дуже часто помиляється, а люди із розвиненим сердечним та інтуїтивним центрами отримують правильні підказки, але періодично нехтують своїми прозріннями та інсайтами і приймають рішення, опираючись знову ж таки на логіку. У цьому найбільша помилка. На моїх консультаціях тема призначень постійно фігурує, оскільки більшість цікавить не тільки стосунки, пошуки партнерів чи сумісність, а й своя корисність цьому світу. У кожного із нас своє унікальне призначення, і не одне, а на різних етапах нашого життя ваше призначення змінюється. Має бути велика сміливість, розвинений інтуїтивний та вольовий центр, щоб іти шляхом свого призначення, а не за напрямком вітру. Хочете ви цього чи не хочете, а дата вашого народження розкаже про вас усе. І про таланти, і про призначення, і про сумісність, і про ваше справжнє «я», яке інколи невідомо і вам самим. Я не даю прогнозів на майбутнє, а розповідаю, які кроки можна зробити, щоб прийти до кращої лінії майбутнього. Ваша матриця народження передбачає дуже багато життєвих сценаріїв. І цей варіант, в якому ви зараз проживаєте, ви створили самі. Своїми емоціями, думками, словами та діями, і найголовніше – своїми виборами. Якщо сценарій вам не подобається, ви маєте усі можливості повернути на іншу стежку та жити щасливо. А далі для вас просто шедевральна історія, яка має змінити концепцію вашого життя. Після того, як додивитеся до кінця цей блог, зайдіть в опис до відео і почитайте інформацію, яку я вам там залишила. Уявіть, що у вас є банківський рахунок, на який щоранку виплачується по 86 400 гривень. Але цей баланс не переноситься на наступний день. Тобто кожного вечора банк забирає з вашого рахунку все те, що ви не змогли використати за день. Що б ви зробили? Використовували б кожну копійку, правда? Кожен з нас має такий банк. І це час. Кожного ранку ви отримуєте 86 400 секунд. Щоночі час, який ви не використали для певних цілей, вичерпується як втрачений. Він не переноситься на наступний день. Перевищити баланс не можна, тож кожного ранку для вас відкривається новий рахунок. А кожної ночі все невикористане згорає. Ви мусите жити теперішнім і користуватись тим балансом, який маєте. Інвестуйте з розумом, щоб отримати здоров'я, радість і успіх. Час пливе. Живіть достойно. Щоб зрозуміти цінність одного року, уявіть себе студентом, що провалив курс. Щоб зрозуміти цінність одного місяця, уявіть себе матір'ю, що передчасно народила дитину. Щоб зрозуміти цінність одного тижня, уявіть себе редактором щотижневика. Щоб зрозуміти цінність однієї години, уявіть себе закоханими, що чекають на зустріч. Щоб зрозуміти цінність однієї хвилини, уявіть себе людиною, яка запізнюється на потяг. Щоб зрозуміти цінність однієї секунди, уявіть себе собою, людиною, яка щойно уникнула нещасного випадку. А щоб зрозуміти цінність однієї мілісекунди, уявіть себе спортсменом, що виграв срібну медаль на Олімпіаді. Цінуйте кожну свою мить. І цінуйте ще дужче, коли проводите її з кимось особливим, з кимось, хто цього заслуговує. І пам'ятайте, час ні на кого не чекає. Вчорашнє – це вже історія. Що буде завтра – таємниця. А сьогодення – це дар.